24 особи. Стільки жителів у Черкасах захворіло на кір за тиждень. Третина із них – діти, решта – особи віком до 30 років. Про це пише «Акцент». Левова частка недужих на кір не були щеплені відповідними вакцинами. Лікарі зауважують, жертвами цієї хвороби можуть стати саме черкащани без щеплення. Поза тим, відомо, що нині дитсадки міста відвідує 271 нещеплена від кору дитина. У школах таких нині 649 учнів. Додам, від початку року до Черкас надійшло понад 7 тисяч доз відповідних вакцин. Більше новин дивіться у нашому щотижневому огляді преси. Офлайн і за ґратами черкащанці загрожують 3 роки тюрми за пост у соцмережах. Усе через заклики у ньому до насильницької зміни влади. Про це пише «Вечірка». Жінку викрили правоохоронці. На сторінці у соціальній мережі черкащанка розмістила зображення, що містить у собі публічний заклик до насильницької зміни влади в Україні, а саме її керівництва. Таке підтверджують експерти. Нині прокуратура Черкаської області повідомила про підозру особі за розповсюдження таких закликів. За вчинене підозрюваній загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років або позбавлення волі на той же термін, також конфіскація майна. 123 країни світу із такою кількістю держав торгувала Черкащина минулоріч. Торік експорт товарів в області становив майже 800 мільйонів доларів, імпорт – 500 мільйонів. Про це пише «Черкаський край». Порівняно із 2017 роком експорт збільшився на 27%, імпорт – майже на 23%. Серед країн-партнерів найчастіше експортували товари до Індії, Білорусі, Китаю, Німеччини, Росії та Польщі. Головними партнерами з імпорту були Кіпр, Німеччина, Велика Британія та Франція. До садочку без черг. Уже з вересня черкаські батьки зможуть влаштувати дітей до садочку без черг. Про це пише «7 днів». Усе завдяки освітньому нововведенню. Із нового навчального року планують змінити тип закладів дошкільної освіти. Зокрема, спеціальні дитсадки на заклади комбінованого типу. Також подумають відкрити додаткові групи загального розвитку або інклюзивної освіти. Щодо останнього, наприклад, групи для дітей, які потребують логопедичної корекції або ж будь-якої іншої. До них можуть потрапити і діти без особливих потреб. Таке нововведення, кажуть освітяни, вирішить питання черг у дитсадках. Водночас можна буде влаштувати на 247 черкаських дітей більше. Черкаські лісівники продовжують підгодовувати диких тварин. У лісових масивах діє майже 50 годівельних пунктів, про це пише сайт Віка.ua. На харчових майданчиках обладнано 30 годівниць, майже 300 солонців та 16 годівельних навісів. Під останніми тварини можуть ховатися від негоди. Також лісівники виклали для тварин майже 2 тисячі штук гілячкового корму, 8 тонн зерна та зерновідходів, 3,5 тонн кукурудзи в качанах і 820 кг солі та 800 кг сіна. У себе представники фауни легше переносили важкий зимовий період.